Підприємство обов'язково наказом повинно визначити відповідальну особу, яка буде проводити ветеринарно-санітарні заходи, також проводити дезінфекцію. Обов'язково дана робота фіксується в журналі реєстрації дезінфекції. Підприємство в повній мірі повинно бути забезпечене спецодягом для людей, які працюють на спецавтомобілях, та засоби гігієни. Перед початком роботи повинна проводитися мийка гарячою водою із миючими засобами спецавтомобілів, які знаходяться на території цього підприємства. Машина після цього півгодини повинна бути висушена, і тільки після цього проводиться дезінфекція автомобіля. Якщо на підприємстві відсутня власна мийка, то машини миються на спецмийках. І після цього повинен бути підтверджуючий документ. Спецавтомобіль під'їжджає на спеціально відведену площадку, де відповідальна особа проводить дезінфекцію спецавтомобіля, починаючи із салону. Потім проводиться дезінфекція ззовні, починаючи від лобового скла, двері та обов'язково колеса. Колеса обробляються як ззовні, так і внутрішньо. Профілактична дезінфекція проводиться за допомогою аерозольних генераторів гарячого туману Longray 35. Дезасіб – це Бровадес плюс 0,5%, які спеціально використовуються для обробки території та транспорту. Якщо відсутні такі генератори, то для цього використовуються ручні оприскувачі, і туди обов'язково застосовується дезасіб, який має хлоровмісні сполуки. Після дезінфекції обов'язково повинна пройти півгодини експозиція для того, щоб залишки дезрозчину вивітрилися. Через півгодини після проведеної дезінфекції проводиться вологе прибирання в середині машини без дезасобів. І після цього машина може виїжджати. Таку обробку необхідно проводити вранці за годину до початку виїзду, а також після закінчення зміни. Дезінфекція спецодягу проводиться в спеціально відведеному місці. Це кімната, бокс або частина якогось приміщення, де буде знаходитися спецкостюми.